наконец-то. Сосисочки в маркете, а це хто їде? От і невеста. І та, що ти спортсменка. Менше. А, ну так нормально. Ну тут подъем все-таки по теремку. Не, ну так ребенка ще жипу, це ж ребенка, це ж не покормить надо і все. І спать може захотіти. Леша, девочка, Олексія.